Мільйони українців заробляють гроші для нашої країни у Європі, але і Європа заробляє на них. Заробітчани настільки вигідні у ЄС, що держави навіть спеціальні схеми розробляють, аби залучити українців. От як це працює, покаже моя колега Олена Абрамович на прикладі Бельгії. Подивіться її сюжет. Андрій – один із тисяч українських заробітчан. Сам з Івано-Франківщини, працює в Бельгії. Легально. Ви без візи? Ні, я офіційно тут. Польський чи? Ні, я словацька фірма, я делегація, як правильно, по-українськи, командіровка. Відрядження, о. Відряджені зі Словаччини, Словенії, Польщі. Яким саме чином, знає Юрій Керничний. Він живе в бельгійському місті Намюр уже 17 років. Нещодавно заснував будівельну фірму. І працевлаштовує в себе заробітчан із польськими документами. Стоїть А1. Це коли польська фірма тебе оформляє, говорить, такий-то, такий-то, він працює на таку-то фірму. І з тими документами ти вже можеш оформлятися на бельгійському, все робиться через інтернет, на бельгійському сайті ти оформляєш собі другий такий папір, він називається Лімоза. За послуги з оформлення документів посередники беруть від 200 до 400 євро. Юрій працівників зустрічає та розселяє. В кращі часи сезони, коли їх було більше, тут стояло приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість матрасів. І оце було саме козирне місце. Вони за нього билися, бо тут можна було закрити шторкою. Окрім забезпечення житлом, працівникам видають робочу форму. На холодну погоду йде такий комбінезон з куртками, з такими. Завжди в робочого йде взуття, обов'язково з залізним носком. Усе за правилами техніки безпеки, каже Юрій. Адже інспекції на будівництва в Бельгії приїжджають часто. Перевіряють і техніку безпеки, і документи. І на моїх об'єктах таке було, і на інших об'єктах, і було, як ти просто бачиш цю сцену, як зразу з польської бригади, чи з румунської, чи з української. Один-два чоловіки зриваються, ховаються по кустах. Нелегалам загрожує депортація, власнику фірми – чималий штраф. Тож брати їх на роботу невигідно. Значно зручніше запросити поляків чи українців або білорусів, оформлених в Польщі. Вони готові працювати за 7-8 євро на годину плюс ліжко-місце. Бельгійські робочі в рази дорожчі. Я подзвонив на біржу труда, запитався за людину на стройку. Це виходить 14 євро 30 на годину, що виходить робочий брюто. На це ви маєте помножити на 2,3, що вам виходить людина за 33 євро на годину. Коефіцієнт 2,3 – це соцстрахування та різні податки, які має сплатити роботодавець за оформленого в Бельгії працівника. У Польщі податки значно нижчі, саме тому бельгійським фірмам вигідніше замовляти послуги від східноєвропейських компаній. Там соціальні внески нижчі. Юрій платить за кожного робітника, а польські компанії – лише 10% від їхньої зарплати. І саме компанія відповідальна за сплату всіх податків і соцвнесків за польськими законами. Ми цей сервіс оплачуємо, який же потім можемо списати або вписати в наші розходи. У Польщі зараз десятки фірм, які допомагають оформити українцям дозволи на роботу. Чимало з них раніше робили запрошення для шенгенської візи, тепер схопили нову хвилю з відкриттям Польщі трудового ринку для українців. Не треба казати, що це поляки. Це ті ж самі українці, які вже давно засіли в Польщі, повідкривали свої фірми. І точно так же відправляють своїх українців, як кажуть, по етапу далі в Європу. Схема, за якою працює Юрій, абсолютно легальна. Більше того, він виконує державні замовлення. Щоправда, тендери виграє велика бельгійська будівельна компанія, а роботу передручає маленьким фірмам. І така ситуація типова. Кожен третій будівельник у Бельгії, згідно з документами, працевлаштований за кордоном. А на майданчику опинився через відрядження. Це офіційна статистика за 2017 рік. Свіжіші дані ще не оприлюднили, але вони навряд чи будуть відрізнятися.
Хоча б через те, що українців прибуває дедалі більше. Дізнатися, скільки саме, їдемо до університету Лювена, який збирає статистику і готує звіти для Єврокомісії. Якщо подивитися на цифри по Бельгії, то тут перебувають у відрядженні близько 3000 українців, і 2000 з них відряджені з країн ЄС, переважно з Польщі. 300 тисяч сьогодні, а 10 років тому було лишень 80 осіб. Зараз кожен п'ятий працівник у Бельгії, направлений з країн поза Євросоюзом, українець. Йдеться про всі професії, але найпоширеніша саме схема уникнення податків у будівельній сфері. Більшість працівників, яких сюди направили з інших країн, дотримуються правил. Тобто тут їм платять мінімальну зарплату по Бельгії, а податки вони сплачують в країні, яка їх сюди відрядила. Більшість, але не всі. Бувають випадки, коли форма А1 про сплату соціальних внесків у Польщі фальшива. Адже 10%, про які говорив Юрій, підозріло низька сума навіть для Польщі. Та це вже не його відповідальність. Як все працює, розслідування зробила бельгійська газета «Де Стандарт». У статті з заголовком «Я був рабом» йшлося про українських заробітчан із польськими документами. «Де Стандарт» отримала доступ до документів, які підтверджують, що фірма «Болога» замовляла підробні печатки польського фонду соцстрахування за 15 євро і 40 центів на сайті Stempels.nl. Бланки форми А1 можна знайти в інтернеті. Бельгійські компанії, які наймають українців, можуть використовувати ці форми як козир. Вони завжди можуть сказати, що нічого не знають, і часто це правда. Притягти до відповідальності шахраїв складно через велику кількість посередників, субпідрядників та транснаціональний характер проблеми в цілому. Польща банально може довго не надавати відповідь на запит бельгійських інспекторів, і справа затихає. Українців тим часом продовжують експлуатувати за копійки. І винні в цьому уряди країн, що заплющують очі на зловживання, переконані в українському МЗС. Є такі країни, де попри підписання двосторонніх угод про легальне працевлаштування українських громадян, їх продовжують наймати на роботу сотнями і тисячами в обхід цих угод. Бо так же дешевше. Так ти платиш українцям малу частку від того, що ти мав би заплатити як легальному робітнику, так і фондам пенсійного і соціального страхування, а ще й податковій. Шкодить таке заробітчанство і громадянам ЄС, переконаний французький президент Еммануель Макрон. Про необхідність реформ він заявляв ще 2017-го, назвавши явище соціальним демпінгом. Мовляв, заробітчани з бідніших країн забирають робочі місця і погоджуються на гірші умови роботи та оплати. Тема заробітчан і не лише з України останні кілька років викликала чимало дискусій в Брюсселі. Зрештою, трудові директиви Євросоюзу відредагували. І з 2020-го країни-члени мають запровадити нові правила. Зарплата має бути не мінімальною, а середньою, а термін відрядження не перевищувати року. Та чи стане від цього менше шахраїв – інше питання. І залежить від того, як країни-члени контролюватимуть, чи виконується закон. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Вадим Свиридонов. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер».